Станцюй мені на пуантах, станцюй мені дрібно-дрібно. Діво в білому пенюарі, діво чиєїсь мрії. Ти граєш сьогодні принцесу, завтра будеш повією. Станцюй мені на пуантах в готельному ліжку надії. Хай губи твої зволожаться, хай шати твої розпустяться. Станцюй мені на пуантах, розпуснице. Станцюй мені танець пристрасті, зіграй себе як найкращу роль. Я хочу бути шляхетним лицарем знов. Люблю тебе по-своєму, а ти мене по-твоєму. Та ця любов, по-моєму, не складеться вподвоєм. Коньяк з дощем, опалі плечі, і серце золотаве щем удвох на вечір. Цей дощ приємно холодить любов'ю хворих, та й він не зможе утопить лихої долі, бо на устах ім'я твоє й печальний смак. Як добре під оцим дощем мовчати так. Виноградне листя, краплі дощу, із вікна чужого я тобі кричу, але ти не чуєш, ти собі йдеш. Виноградне листя, мокрий кортеж. Виноградне листя, краплі роси, косами дівочими цілу ніч косив. Стежкою умитою я від тебе йду. Виноградне листя, танець на ходу. Виноградне листя, краплі сльози, по лицю твоєму дощик моросить. Було щось між нами, а тепер нема. Виноградне листя, весільний марш. Виноградне листя, краплі вина, пийте, музиканти, пийте до п'яна, заграйте ми, хлопці, про її уста. Виноградне листя обліта. Осінній сум весільних суконь і листопада карусель. Не треба долю, наче маму, слухать. Забудь усе. Ще оживе в очах надія, забудеш зраду, біль, сльоту. Коли сміхнешся несміливо, устами припадеш до уст. Прощальне пиво на пероні, смак мідій, дивний шелест твій, порожні очі подорожніх і дві твої сльози святі. Ти пам'ятаєш, а обіцяєш? І дві пекучі намистини, як дві проходжені стежини по щоках, блузці, по життю. Між безкрайніх століть стара жінка стоїть. На каміннім обличчі потемніла сльоза. І чекає вона, і душею болить, виглядає свого козака. Та не видно його, і не буде повік, тільки трави мінятимуть трави. Бо пішов чоловік, і пропав чоловік, лиш заграли заграви. І стоїть та жона між самотніх століть, склавши руки на зболене лоно, і мовчазно голосить і лає усіх, хто на світ козаків тих приносить. Бо йшов він у вічність, йшов він у степ, мав лишитися в ній, аби біль той нестерпний не в камінь затерп, а у лоні розцвів. Ой, мамо, мамо, біда з козаками. Thank you.